20 лютого 2014-го – трагічний та незабутній день пам'яті усіх українців. Під час Революції Гідності за краще майбутнє сотні протестувальників віддали своє життя. Нині пам'ять Небесної Сотні вшановуємо в п'яті роковини тих подій на Майдані покладанням квітів та лампадок. Вшанувати пам'ять загиблих від руки баркутівців прийшло чимало громадян. Люди не приховують сліз, адже біль досі тримає за невинні жертви режиму Януковича. Душа болить за наших хлопців, за цю несправедливість, яка відбувається в той час і на сьогодення. Це дуже боляче, це дійсно, це дуже просто боляче. І це неповага не прийти, не вшанувати наших загиблих. Пам'ять про наших діток, які молоді, поклали своє життя, свої голови, все для того, щоб нам було краще жити, щоб наша Україна була демократична, правова держава. За нас, старше покоління, за молодих, за все-все, щоб в нас було все добре, щоб була мир, благодать на землі і на Україні. Громадяни запевняють, що не шкодують про революцію. Тоді народ об'єднався в єдиній думці та показав свою силу. Однозначно, варто. Варто, треба рухатися вперед, робити зміни на краще. Єдине, ніяк не дає спокою, з часу тих подій на Майдані минуло 5 років. Та за смерть Небесної Сотні досі ніхто так і не поніс покарання. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де уб'єнний ангелом стає, бо він –